Поліція знайшла підозрюваного у вбивстві працівниці Верховної Ради Антоніни Шпир. Нагадаю, у липні 2019 року посеред поля під Києвом знайшли тіло гардеробниці парламенту. Підозрюваний у скоєному злочині громадянин України 1967 року народження, раніше неодноразово судимий. Востаннє він сидів за грабіж і вийшов на волю у 2016-му. Про це заявив на брифінгу начальник поліції Київської області Андрій Небитов. За його словами, зловмисник напав на жінку, коли та йшла з маршрутного таксі. Він пограбував її, потім затяг на поле і вбив через те, що вона чинила спротив і почала кричати. Вбивці загрожує довічне ув'язнення. 5 разів він був судимий за корисливо-насильницькі злочини. Останній раз він відбував покарання у 2011 році. Йому було призначено покарання за грабіж у вигляді 5 років позбавлення волі. У 16-му році він вийшов на волю і вказав адресу, на якою він ніколи не проживав. Ніколи, у Житомирській області. Далі він перебував під іншими даними і скоював вказані злочини.